діяльність людини дедалі частіше призводить до порушення рівноваги в природному середовищі. Швидкий розвиток виробництва, збільшення кількості міст, виникнення мегаполісів руйнують природне середовище. Поступово люди зрозуміли, що економічний розвиток не тільки корисний для життя людини, але й спричиняє глобальні екологічні проблеми. Забруднення навколишнього середовища може загрожувати існуванню людства. Ми ямо Ірина, сой де Україна. Noi escuchado sobre esta programa y muy interesante. Yo entiendo que este programa muy interesante y hoy no entiendo, sabes, sé. Доброго дня. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Юрій. Дєпенко. А звідки ви? Україна, Черкаси. А ви чули щось про міжнародну програму 2030? Ні. Ні. А про стійкий розвиток планети? Ні. Дякую. Здравствуйте. Меня зовут Людмила. Я из України. Знаете ли вы что-нибудь про программу 2030? К сожалению, нет, ничего не знаю. А хотели бы о ней узнать? Конечно, очень интересно. Супер. Червня 1972 року проголошено Всесвітнім днем навколишнього середовища. У цей день почала роботу конференція ООН у Стокгольмі. На ній основні принципи міжнародної співпраці в галузі економічної безпеки було вперше узагальнено в декларації. Міжнародне співробітництво у сфері подолання екологічної кризи було підтверджено на Всесвітній конференції в Ріо-де-Жанейро у 1992 році. У порядку денному на 21 століття наголошено, що всі країни мають об'єднати зусилля, щоб перейти від необмеженого економічного зростання до сталого розвитку. У 2015 році в Нью-Йорку відбувся саміт із сталого розвитку, що затвердив новий порядок денний для міжнародної спільноти до 2030 року. Серед основних завдань, зокрема, такі – подолання бідності, подолання голоду, охорона здоров'я, якісна освіта для всіх, гендерна рівність, чиста вода та належні санітарні умови, доступна та чиста енергія, сталий економічний розвиток, гідна робота для всіх, впровадження інновацій, миролюбне і відкрите суспільство, охорона довкілля, зміцнення міжнародного екологічного співробітництва. Зусилля щодо захисту природного середовища починаються з розвитку у людини екологічно доцільного мислення та поведінки. Мета 12 нового порядку денного 2030 – відповідальне виробництво та споживання, знизити ресурсність економіки, скорочення харчових відходів, попередження утворення відходів, їх скорочення, переробка та повторне використання. Забезпечення освіти для стійкого розвитку. У повсякденному житті ми повинні відповідально використовувати ресурси та енергію і, звичайно, зменшити кількість побутових відходів. Це означає, що з дитинства кожен має вчитись ставитись до людей і природи дбайливо, пощадливо і гуманно.